Друзі, повнометражний документальний фільм, в якому я був оператором, виходить на екрани в українських кінотеатрах. Це не може не радувати. І в цьому відео я розкажу про 8 найекстремальніших ситуацій під час зйомок фільму «Май далеко, май добре». Якщо говорити загалом, то зйомки фільму — це вже була найбільша екстремальна ситуація. Ганна покликала мене буквально за 2 тижні, каже: є такий герой, я прочитала статтю, давай поїдемо, познімаємо. Ми взяли камеру, поїхали, це був лютий місяць, тобто ми їдемо в Закарпаття, не знаючи, де ми будемо жити, не знаючи до кого. Буквально в одну з перших поїздок ми приїхали до Мішеля і вперше побачили буйволів. Буйвол – це здоровенна тварина, така як бик, трішки більша, ніж корова. І важать вони близько 700 кілограм. Тобто людину він може зламати на раз-два. Хлопці розказували історії, що якщо буйволу щось не сподобається, то він таки може напасти, хоча це досить мирні тварини, і вони самі не задираються. Але є цікавий нюанс. В них є характер. Як каже Мішель у фільмі, майже як у домашньої собаки. Це передбачає те, що коли ти заходиш до них у не вольєр, а цей загін, вони починають тебе повільно обступати зі всіх сторін. І спочатку тебе бодають головою, потім починають уже рогами, якщо не реагуєш. І тобі потрібно показати, що ти свій, погладити його, або дати йому їсти, або дати йому зрозуміти, що ти хочеш від нього. Тому що якщо ти просто прийшов і стоїш, а як в моєму випадку, я прийшов просто і стою, і знімаю, і мені важко якось ще взаємодіяти з буйволами, коли я тримаю камеру, навожу фокус, і вони, відповідно, починають обступати з різних сторін і мене штовхати. Я знімаю, як Мішель підходить до буйволів, здоровається з ними, їздить на них. В якийсь момент Мішель каже: будь обережним, тому що вони можуть тебе атакувати. Регіна, о, осторожно, вона може бити тебе. Опасно. І цей збуйволюється теж може бити тебе. Він катається на них, потім повільно відходить уже від цього центру, і буйволи мене так обступили. Цього моменту немає в фільмі, але він був за кадром. Коли буйволи обступили, вони почали якраз задиратись рогами впевненими рухами. Тобто вони вже не просто питали, що я тут роблю, а вони вже мене штовхали і починали обходити. Відповідно, їх навколо багато. Я повільно між них якось пробирався. А потім Мішель уже майже біля паркану, а я ще йду до нього. Метрів 30 мені залишається до цього паркану. А ще прикол, що в них паркан весь час під напругою. Тобто це називається електропастух. І якщо доторкнутися до цього шнурка, він б'є током. І тут Мішель, стоячи вже біля цього паркану, дивиться на буйвола, я повільно від нього відходжу, ще намагаюся знімати якийсь загальний план. І тут буйвол вже стає в позицію таку низьку, нахиляється, і Мішель каже: тікай, він зараз буде вбивати. Я, відповідно, зі всіх сил тікаю, стрибаю на цей паркан, і мене б'є током ще після того, як я стрибнув на паркан. А я не очікував, що там ток. Взагалі про це ніхто не говорив, і я просто застрибнув різко на паркан. Я кажу: що хоч? І буйвол, треба відповідь, так? Він говорить з тебе. Це така мова. І ти просто там стоїш, і він знає, ти людина, ну просто треба казати. Ну так, він не розуміє, що людина від нього маєш їсти, ведь хоче нам колоти, ведь. Що хоч, ти не наш, кажи. То він не казав ніч, це зараз ще мало опасно. Поїздка в кузові ГАЗ-66 на полонину разом з лісниками. Ну, Сережа, такого у нас немає, кіношу. Ти до Києва, то не буду там вірити. Мішель разом зі своїм другом їхали на полонину на мотоциклі перевірити місце для стоянки, для буйволів. Оскільки вони їхали на мотоциклі, вони їхали вдвох.
ми ніяк не могли сісти туди, або тим більше з технікою, з камерою якось добратись пішки. Лісники везли наполонину якісь дошки і ще якісь речі для пастухів, які там з вівцями перебувають все літо. Вирішили, що ми разом з цими лісниками піднімемось нагору. Двоє з них їхало в кабіні, а один їхав в кузові, з яким ми разом там і сиділи в цьому кузові. На цих дошках. ГАЗ-66 – це військова радянська машина. Зараз її часто використовують в Карпатах для перевезення матеріалів, вантажів, інколи навіть людей. Машина дуже прохідна. За рахунок цього її використовують саме для цих цілей, щоб виїхати на полонину, тому що туди досить важко виїхати на будь-якій машині. Це бездоріжжя, це камні, це ось така дорога через ліс. Важка дорога. Або її часто нема, або її розмиває дощем. Встаємо зранку, виїжджаємо з Рахова на цьому ГАЗ-66. Потім виїжджаємо вже на лісову дорогу, і вона стає крутішою і крутішою, і нас отак от тресе в цій машині. І я скажу, що досить було страшно, насправді. Знаєте, я стрибала з парашутом, але такого жаху, як зараз, я ніколи в житті не переживала. В одній руці тримаю камеру, іншою тримаю за дерев'яшку кузова цю, і тебе ось так кидає зі сторони в сторону на кожному камні. І здається так, що ти зараз можеш дуже легко вилетіти, тому що ми сиділи на горі цих матеріалів. Це є... А де наші майже вивіють тут зараз? І цей лісник нам ще встигав показувати екскурсії, здороватись з пастухами навколо. Тобто це нормальна практика для цих місць. Для нас це було досить незвично. Для нас це було досить екстремально. Пізніше почався дощ, він почався вже, коли ми під'їжджали до полонини. Де сюди блістиці? Дощ паде. Якщо знаєте, в Карпатах дощ може початись дуже різко, він може бути проливним, але дуже коротким. І це був саме такий дощ, він тривав кілька хвилин, але ми встигли промокнути. І сиділи в колибі, потім відігрівались біля вогню, який коптить, і з пастухами, які сидять там, і ще курять тобі під вухо. Курять під вухо. Я все змитав, гадку щодо гурби, туди. А тут там кабули селось є мені. Повертались ми так само з цими лісниками на цій же машині, тому ми чекали їх, коли вони закінчать всі свої справи. І в кузові їхали назад. Під вечір стало холодно. І нам видали якісь робочі затерті куртки, ми в цих куртках стояли отак і тримались за поперечину кузова. Було дуже холодно, сиро, але красиво. Навколо з долини піднімались хмари після дощу. Збоку десь в горах йшов дощ, його прямо було видно такою струєю. Такі моменти, звичайно, запам'ятовуються дуже добре. Транспортування буйволів на полонину. Під час одного з наших приїздів Мішель переводив буйволів з ферми на полонину в горах, де вони мали провести ціле літо і пастись там. Цікава ситуація. Близько 30 буйволів, які хаотично будуть рухатись протягом 120 кілометрів, в основному через села, по дорогах. І до Мішеля приїхало кілька волонтерів з Європи. Вони допомагали йому саме вести їх. План був. Мішель дуже впевнено про нього розказував. Каже, ви станете тут, ви підете туди, коли буйволи тікають, ви їх паличкою підводите, і все окей. So they have to go back, of course. So you try to run in front of them and try to stop them to go somewhere. І в наступний ранок, коли все пішло не по плану, ми тільки виходимо з ферми, і буйволи починають розбігатись в різні сторони по лісу. Прямо розбігатись, лізти в кущі, в якісь канави з водою. Impossible. І їх звести до однієї купи було дуже складно. Добре, добре! То це лиш начина, чекай! Це лиш 5 минут роботи, ти ще йдеш 120 кілометрів. Ну, похід був цікавий. Прямо! Ми ночували в наметах під час цих переходів. Для мене намети були більш звичні. Я часто виїжджав в походи і в Карпати, і в принципі звик до такого способу. Ганна вперше в житті ночувала в наметі.
Ми йшли влітку, це було палюче сонце, зранку це була роса на траві. Тобто ти виходиш, в тебе вже через 5 хвилин взуття мокре наскрізь. І під час цього походу, один з вечорів, приїхали друзі Мішеля, друзі друзів, тобто зібралась компанія. Наскільки пам'ятаю, це було святкування дня народження одного з цих друзів. Вони варили глінтвейн, празнували, пили вино. І ми, відповідно, теж пили це вино. Точніше, глінтвейн, зварений зі спеціями, який в казані величезному варився на вогні. На наступний ранок багатьом було погано. Не розуміли, чи це від вина, чи це від води. Мішель отруївся. Я теж в цей вечір отруївся, і на наступний день потрібно було йти далі, а в нього не було сил, він був дуже слабий. Or like really cheap and I couldn't find it, so... He's saying we should go. Okay. So we had to check mine. І ледве сидів на цьому коні, кінь розвертався вже ось так, просто по дорозі. Це ще додавало абсурдності ситуації, в якій ми і так не знали, куди йдемо, а тут ще й Мішелю погано і взагалі не зрозуміло, що відбувається. Це додалося ще до того, що і жара, екстремальні умови навколо, ти живеш в наметі, в тебе немає нормальних умов санітарних. Це потрібно було прожити. Ми йшли за Мішелем. Thank you for your help, guys. Досить цікава ситуація, коли ти просто в полі, ніхто не знає, куди йти, Мішель лежить просто, тому що не може нічого робити, вже накрився цим, і ми чекаємо, доки дійдемо до якоїсь точки. Був іще один напад у нас, коли Мішель намагався подоїти буйволицю, а вона чомусь не хотіла. І вона ніяк не хоче доїтись. Він її прив'язує, вже намагається якось зафіксувати. І потім в якийсь момент вона виривається прямо зовсім з рук в нього так. І починає бігти в мою сторону. Я дивлюсь камеру, бачу, що вона активно збільшується в видошукачі, вона підбігає до мене. Потім вона начебто зупинилась на якийсь момент, а потім вона почала бігти ще раз в мою сторону. Я в цей момент починаю тікати назад, пробіг кілька метрів, зашпортався, впав, і вона добре, що побігла кудись в іншу сторону. Приймання родів у корови. Це, напевно, один з найцікавіших і найекстремальніших моментів за зйомки фільму, в яких доводилось бути. У фільмі є момент, коли приходить ветеринар до Мішеля і каже, ця корова лежить, тому що вона мало кальцію їла. Ти їм не давав кальцій, ти їх угробив, тепер вона не може встати на ноги. Треба давати капельницю, треба уколи і кальцій. Але на вечір він приходив іще раз, здавав їй капельницю, а виявилось, що вона лежить, тому що вона вагітна. І вона не може, я так розумію, народити сама або ще щось. І довелося допомагати народжувати корові. Якраз в цю поїздку приїхав до Мішеля брат його. І ми разом з цим братом, Мішелем і я тягнули за палку, яку цей ветеринар прив'язав до шнурка, а інший кінець шнурка до копит теляти. І він допомагав їй вибрати, як він каже, з гнізда, витягнути це теля, а ми тягнули просто втрьох. Впершись ногами в землю, тягнули теля за ноги з корови. Це все було досить незвично і екстремально. Тому нічне приймання родів у корови – це, напевно, топ з тих ситуацій. Мотоцикл. Є Мішеля друг Юра, в якого був мотоцикл в цей момент. І на цьому мотоциклі йому попросили перевезти сир на пошту. Передали сир в коробці. І кажуть, треба відвести цей сир в коробці на пошту, відправити клієнтам, хто його купив. Юра каже, поїхали, поможеш мені відвести, тому що коробка досить велика була, наскільки пам'ятаю, а в рюкзак не поміщалась, чи просто мені запропонували проїхатись. Тим не менше, я погодився, і це було весело. У мене тоді ще не було мотоциклу, я, в принципі, слабо уявляв,
які відчуття, коли ти їдеш на мотоциклі. Ну, це було прикольно. Ми їхали по цих серпантинах. Однією рукою я тримав коробку, а іншою тримався за Юру. І я прижимався настільки сильно, тому що я ще боявся, коли мотоцикл нахиляється. Я розумію, що це з незвички, це виглядає досить страшно. І тобі здається, що ти, коли повертаєш, ти зараз просто з нього впадеш. Там начебто спортивний якийсь заїзд, і ми там чуть ли не коліном притискаємося до землі. Але це було весело. Нічний взлам дверей. Був один вечір, коли я залишився з Мішелем ночувати в цьому всій хаті в колхозі. Я продовжував знімати якісь ситуації, Мішель пішов до друзів, а потім Мішелю просто дзвонить телефон і кажуть, там ж тебе щось в хаті, чи то двері вибивають, чи то хтось заліз. Рекордер, який в нас був на зйомках, він лежав якраз в цій хаті серед речей, тобто там не так багато було, в принципі, цінних речей, але там була техніка, яка була не моєю. Ми виходимо вночі, сідаємо в машину, їдемо в це місце, я знімаю Мішеля, очікуючи, що зараз може бути будь-що. Ми приїжджаємо до цієї хати, бачимо, що просто вибито вікно в дверях. Таке фанерне, ще там, чи зламаний замок, чи що. Ну, нічого не вкрали, але це були, напевно, якісь п'яні бунти пастухів. Ага. Момент просто як в якомусь трилері, коли ми просто повільно під'їжджаємо до цієї дороги, нічні фари. Немає світла навколо, і з ліхтариком дивимося на ці двері. Ну, коротше, нічний трилер. Люди доходять. Привіт, добрий день, що, як вона? Моральна дилема, я б це назвав так. Ситуація, коли ти знімаєш, а Мішель уже просить не знімати, але ти розумієш, що ці кадри, вони тобі розкажуть історію і дадуть конфлікт. Ясно, що якісь конфліктні ситуації він не хотів показувати. Він не хотів показувати п'яних пастухів, він не хотів показувати мертвих овець. Але це життя, і ми намагались показати об'єктивну історію, в якій є ці пастухи, в якій є голодні тварини, яких пастухи не кормили. І це справжня документалістика, як на мене. Але з іншої сторони, коли ти вже здружуєшся з героєм, і ти в прямому сенсі з ним живеш, живеш в нього в будинку, їсиш з ним, проводиш майже весь час зранку до вечора з ним. І ти вже стаєш другом, так чи інакше, ти з ним спілкуєшся за кадром. Стає дилемою, коли ти розумієш, що людина просить не знімати, або їй некомфортно, або він просто тебе посилає в одне місце вже, коли він злий, але він при цьому тягне мертве ягня, яке здохло від того, що пастухи їх не кормили. Важко. Важко знімати, іти проти себе, проти героя, але тримати цей кадр і розуміти, що ну, ти знаходишся між всіма сторонами інтересу, але ти знімаєш цей момент. Я думаю, що Мішель не очікував, насправді, скільки часу будуть тривати зйомки, коли він підписався на всю історію, коли він йшов на зустріч нам. Але немала робота була зроблена, і це, я вважаю, варте уваги. Фільм зараз буде по кінотеатрам. Я запрошую всіх до перегляду. Нарешті це можна зробити. Я сподіваюся, що всім сподобається, всі знайдуть якийсь відгук. Тому що фільм, насправді, не тільки про Мішеля, хоча він теж дуже цікава особистість. Фільм, насправді, про глобальні питання відносин людини і природи, і людини і міста, пошуку себе в цьому світі. Я вдячний всій команді, радий, що ми можемо поділитися цією роботою з вами. А з вашої сторони чекаю вас в кінотеатрі і буду радий відповісти на всі запитання після перегляду. До зустрічі в кінотеатрах! Можливо, це було зайвим.